Добрий вечір. Це програма «Прайм аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії має бути політичний експерт Тарас Загородній, який зараз в заторах запізнюється, та економічний експерт Ігор Гарбарук, який зараз поруч вже. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. ДБР провели обшуки у волонтерки Марусі Звіробій. Сучасний перепис населення. Українців порахують через мобільних операторів. Подорожувати залізницею буде дорого. З 1 березня наступного року нові тарифи. Державне бюро розслідувань провело обшуки у помешканні волонтерки Марусі Звіробій. Вранці слідчий ДБР Ігор Короза поняті представники СБУ у балаклавах та спецпідрозділу «Альфа» прийшли до помешкання бабусі жінки під Києвом. Обшук проходив на підставі ухвали суду. Звіробій знімала усе на мобільний телефон, допоки його не вилучили. Розпочинаємо слідчу дію, обшук. Ухвала вам вручена, ознайомтесь, будь ласка. А що ви шукаєте? Скажіть, пожалуйста. Ну, будемо зараз зачитувати. Давайте. Будь ласка, віддайте свій мобільний телефон. І мобільний телефон всіх учасників. А чого це вдруг? Ви знімаєте, а я не можу справи, не маю права. Мобільний телефон знімати. Віддайте зазначені ухвали. Що ви шукаєте? Скажіть, мобільний телефон. А віддаєте добровільно? Ну скажіть, що ви знімаєте. Згодом Марусі Звіробій, справжнє ім'я якої Олена Біленька, повідомила обшуки, які провели у неї політичне переслідування. Слідчі ДБР вилучили зареєстровану зброю, телефон та блокнот. Нагадую, волонтерку Марусю Звіробій та депутатку від Європейської солідарності Софію Федину підозрюють у погрозі вбивці президентові України. Після візиту Володимира Зеленського до Золотого Луганської області обидві жінки вели відеострім, де обговорювали можливі варіанти смерті глави держави. 28 жовтня відкрито кримінальну справу за поданням кількох депутатів. У вівторок, 26 листопада, ДБР звернулася до Генпрокуратури з проханням позбавити депутатської недоторканності Софії Федину. Сьогоднішні обшуки у Звіробій депутатка від Європейської солідарності на своїй сторінці у Фейсбук прокоментувала кілька разів. Далі цитую. Вітаю, сьогодні розпочалася ера новітнього НКВД. Всі, хто промовчить, сьогодні стануть наступники завтра. Ще один пост, цитую, турбодиктатура новітніх НКВДистів. Кінець цитати. Зараз з нами на зв'язку адвокат Марусі Звіробій Андрій Писаренко. Добрий вечір, Андрію. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про деталі обшуку в будинку вашої підопічної. Обшук відбувався в домоволодінні і в транспортному засобі на підставі двох ухвал слідчих суддів Печерського районного суду міста Києва. А саме на судді Батрин та слідчого судді Білоцерківця. Які ваші подальші дії? Дивіться, за результатами даного обшуку було вилучено, окремі речі, які належать на праві приватної власності громадянці України, під псевдо Маруся Звіробій. Було вручено повістки про виклик на понеділок на 11 годину до Державного бюро розслідувань. Проте в даних повістках навіть не було зазначено процесуального статусу. Тобто формально вимоги до змісту повідомлень про виклик не були дотримані. Зрозуміло, будемо дивитися за розвитком подій. Дякую, Андрію. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Вітаю вас, Тарас Загородній, з нами вже в студію. Скажіть, будь ласка, ви як політичний експерт, як зараз можете, скажімо так, дати оцінку саме цим обшукам? Ну, я думаю, що ця справа нічим не закінчиться, тому що це важко буде довести, тому що це лінгвістичну експертизу треба проводити, ну і так далі. Взагалі, якщо не помиляюсь, у нас ДБР створював для боротьби з корупцією, і до чого тут вони до цієї справи. Тобто, скоріш, підслідність СБУ, якщо є погроза життю державному діячу. Хоча, в дійсності, слова Звіробій можна інтерпретувати, тут слід визнати як публічну погрозу державному діячу, це в дійсності кримінальна справа.
Але в даному випадку я вважаю, що це велика помилка взагалі лізти. Ну, кожен український чоловік знає, що з українськими жінками взагалі зайвий раз краще не сперечатися. З будь-якими жінками. Да, з будь-якими, з українськими, тим більше. Да, політиками. Да, тому в даному випадку це більше розкрутка її буде політична. Хоча слід визнати, що, наприклад, за часів Порошенка були випадки, коли засуджувалися люди, які його рвали портрет, якщо не помиляюся. Були там навіть і кримінальні справи. Я скажу, що при Порошенка, якщо навіть ви будете казати про мир, то одразу до вас прийдуть служби безпеки. Ну, по-різному. Так. Ну, якщо говорити, часів, так, якщо говорити про це питання, в дійсності так існувало, хоча я вважаю неприпустимим будь-яка погроза, і тим більше, що це публічна погроза карається, є кримінальна стаття, тим більше державному діячу. Вони зробили неправильно, але тут більше тягне на хуліганство, ніж на кримінальну справу. Зрозуміло, пане Горбарук, Ігоре, ну тут я не знаю. Тобто, що це все ж таки неправильно, це зрозуміло. Але ж, як ви вважаєте, турбодиктатура новітніх НКВД-стів так само процитувала, сказала Маруся Звіробій. Бачите, на мій погляд, це, скоріше, турбодурість зі сторони наших так званих контролюючих органів, ДБР та всіх інших. Чому? Тому що насправді дві українські жінки сіли, випили кави. Можливо, ще щось і до чи кави. Каву. Чи до кави випили, так кажуть, у Львові. Ну, сіли, поговорили, включили стрім, наговорили трошки лишнього. Ну, я перепрошую, хто з нас всіх зараз не може там чи в себе на кухні, чи ще десь наговорити лишнього, бачачи те, що відбувається в суспільстві. Ми бачимо, тобто в такому емоційному стані. Це просто емоційний стан, безумовно. Це з однієї сторони, з іншої сторони, зі сторони влади абсолютно Тараса підтримує в тому, що це велика дурість влазити в цю справу, вона абсолютно безперспективна. Я перепрошую, якщо вже там по Надії Савченко нічого не змогли довести, людину протримали в тюрмі і потім випустили, і це абсолютно було, ну скажімо, не доведено до кінця, то тут, я думаю, це скоріше такий, знаєте собі, медійний просто привід для того, щоб відволікти всіх нас від більш суттєвих проблем. Від того, що економіка падає, від того, що люди виїжджають, від того, що ціна на газ росте, а від того, що долар падає, а ціни тільки йдуть догори. Тому насправді це просто відволікання суспільства і більш важливих питань. Ну, дійсно, сьогодні була оприлюднена інформація, що майже на 20% понизився саме рейтинг президента. Чи зараз оцей інцидент можна враховувати, що він також саме і надалі може ну, якимось чином позбавляти Володимира Зеленського рейтингу? Знаєте, у нас завжди люди, як це кажуть, ну, на боці. Ну, тим більше жінка, тут ще ціла історія, звичайно, що буде прогримить на всю країну. Ну, я скажу, тих, хто, в принципі, так не голосував за Зеленського, вони ще раз переконалися, що вони зробили свій правильний вибір з історії з Звіробій, тому що вона входить, ну, більше в частину прихильників Порошенка, тим більше вона сиділа з народним депутатом, яка теж наразі до Європейської солідарності. Тут, звичайно, коли два співпадіння, ну точно не співпадіння. Це раз, але що стосується самого рейтингу, я б не вважав, що він настільки поки що критично впав. Я скажу чому, тому що... 20%? Ні, ну дивіться. А питання в тому, що там інше є цікаве питання. Скільки ви ще даєте часу Зеленському, щоб він себе показав? Там люди дають реально до року. Це означає, що особисто у Зеленського рейтинг ще буде триматися. І наступне питання було, скільки, за кого ви проголосували, якби вибори сьогодні відбувалися? Рейтинг «Слуги народу» 45%. Тобто він не змінився де-факто. Ну, зараз змінився рейтинг частині... і до уряду, і до влади. Ні, ну Верховна Рада взагалі у нас завжди була в поганому стані, тому що там купа депутатів, там хтось когось там гвалтував, хтось когось там повіз, замовляв. То у нас завжди таке було. Але цікаве, наприклад, там питання, якщо ви там, чи підтримуєте ви зняття недоторканності з Порошенка, там 77%, майже 73%. Це означає, що так, це дзвіночок, але поки у Зеленського немає альтернативи взагалі в політичному полі, ви ж подивіться там рейтинги тих, хто
Зросли і інших рейтингів, зумовно, старих політиків. Ну, зріс рейтинг довіри до Бойка, наприклад. Зріс рейтинг довіри до Тимошенка. Зріс рейтинг довіри до інших. Але питання до в тому, умовних, що... Але, опозиційних сил, скажімо. Так, до умов... але вони більше увійшли в невизначене. Це означає, що якщо Зеленський зробить крок, який буде вважатися з їхньої точки зору правильний, вони, скоріше за все, повернуться, ніж підуть в інше. Або, поки немає альтернативи Зеленського, нічого в дійсності не відбуватися. Хоча, звичайно, що робити вже час щось, тому що це і по тарифах, і по газу, звичайно, питання, і по миру, і по Донбасу, звичайно, це все накопичується і має такий дуже негативний ефект, тим, що вже час робити. Ви знаєте, мені здається, краще було все ж таки рейтинг тримався, коли уряд взагалі нічого не робив. І коли він почав щось робити, то одразу ні, і ціни... Там цікаво інше. Там, як тільки люди у нас дізнаються, що Гончарук це виявляється прем'єр-міністр, одразу ж у нього зростає антирейтинг. Там, да, там цікава, до речі, тенденція, тому що... Ну, це просто людина на виліт. Зеленський може спокійно зараз відправити відставку, сказати, ну, вибачте, я ж... мені не тут підсунули людину, сказали, що вона знає. Бачите, що вона тут накоїла. Там, да. Тобто, цар добрий і бояри погані, вони поки що працює. У Зеленського є, він висунував щире бажання змінювати країну. І це люди вірять. Ви знаєте, саме така політика у наших європейських країн. Тобто, коли президент, скажімо так, розпускає там парламент, розпускає уряд, і саме в цьому році ми вже очікуємо, і всі про це кажуть, що в наступному році вже рік буде каденції Верховній Раді, і ну, навесні, після, якщо ми перезимуємо, вдало цю зиму, і уряду... Цікаво прозвучало слово «якщо». Якщо так, ну дійсно, тому що ви ж всі знаєте, скільки коштує у нас газ. Газ, насправді, я вам скажу велику таємницю, коштує у нас 2 гривні. Це газ власного видобутку України. Але ж нам зараз кажуть, наприклад, той самий Олексій Гончарук, що у нього дуже класна програма порятунку. Тобто ви можете за собою застовбити ціну газу за 8 гривень. Розумієте, в 4 рази більше, ніж вона коштує у нас в Україні власний газ. А знаєте чому? Тому що він може коштувати 13 гривень десь там, наприклад, наприкінці зими. Це таке. Добре. Ні, ну це звичайна історія з газом, тому що кожен уряд, ну, в дійсності те, що зараз відбувається, наприклад, в тому числі з стосунки з Російською Федерацією, а і по транзиту, і по всіх інших питаннях, давно треба вже було звільняти цю солодку парочку Вітренка-Коболєва, і це, звичайно, воно в спадок дісталося Зеленському, тому що там рухати справи не буде, бо кожна країна намагається здешевити енергоносії. Ну, хоча б елементарно, якщо ви купуєте вже російський газ через швейцарські прокладки, то хоча б дайте довгостроковий контракт, а з довгостроковим контрактом завжди ціна буде нижча, як це зараз німці роблять з росіянами. Вони будують газогін, у них довгостроковий контракт, тому у них ціна нижча. Зробіть хоча б довгостроковий контракт. Та вам влупили ці ціни, я тут повністю погоджуюсь. Просто є, да, є два генії від економіки, Гончарук і Мілованов. Які в ній нічого не розуміють. Мілованов визнає, що він не геній, що він... І не геній, і не розбирається. І не розбирається, і... Це з однієї сторони. Він згоден з паном Коломойським, Мілованом. Ну, Мілованов сам погодився. Він сам погодився, можна зацитувати. Людина при здоровому глузді такого не може навіть жартома про себе сказати. А питання в тому, що всі інші, вони просто перелаштувалися, перефарбувалися в зелену фарбу, чи там перевзулися в повітрі, і гарно абсолютно перелаштувалися. Ну, ми ж розуміємо, що Вітренко, що Коболєв, Смілянський і так далі, ця вся когорта порошенківських іноменеджерів, вона абсолютно нормально себе почуває. Вони себе дуже гарно. І тому, відповідно, вони працюють на те, щоб заробляти гроші собі. Ну, особисто цікаво, знаєте, ну, чому так... Ну, що Нафтогаз, який там влітку купує газ за зниженою ціною, зараз нам... починає малювати такі ціни, тобто фактично собі особисто прибуток. Це хто в нас? Ну, знову ж кажу, а де газ власного видобутку? Де наш газ? По 2 гривні, будь ласка. Дуже просто можна все зробити. Ніхто не хоче відповідати на це. А той газ власного видобутку, який є, там його абсолютно вистачає і для населення, і для бюджетних організацій. Шановні гості, ми почали, знаєте, з Вірубій, з обшуку, потім перейшли до рейтингу і, як завжди, знаєте, до економіки. Економіка, вона стає
в першу чергу, а ми далі переходимо до іншої теми за мить. В уряді планують зекономити 2 мільярди гривень на переписі населення. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет на своїй сторінці у Фейсбук написав: відмовляються від ідеї спрямування по домівках українців 100 тисяч інтерв'юєрів з планшетами. На це було виділено 3-4 мільярда гривень. Перепис планують провести електронний. Тобто фахівці збиратимуть анонімну інформацію у мобільних операторів про кількість користувачів та їхнє розташування, дані з реєстрів про дітей, пенсіонерів, дані соцопитувань про кількість сім-карт на одного українця. У підсумку ми отримуємо досить точну модель того, скільки людей мешкає в яких населених пунктах. Ці дані будуть, можливо, більш точними, ніж від традиційного перепису, оскільки далеко не всі українці відкривають двері тим, хто проводить опитування. Скажіть, будь ласка, чи є, як нам про це казали, що це держава смартфоні? Ми зараз кожен, я бачу, у кожного є смартфон. І чи є взагалі це законно, якщо кожен залізе до нас? Те, що пан Дубілє зараз він наговорив, тут мінімум на дві кримінальні справи. Що значить, більше, ніж наговорив і на операторів, і на себе. Що значить, ти збирати буде особисті дані тих людей, які є? Ну, вони нам не заборонено, це раз. Це тільки в межах кримінальних справ можна збирати ці дані. І тим більше місце розташування людей. Це називається радіорозвідка. Це застосовується тільки під час порушення кримінальних справ для того, щоб з'ясувати, де знаходилась людина в той час. Ви розумієте, це фактично легалізація, що до вас залізли в особисте життя? Ні, це не легалізація, це кримінальні справи. Думаю, що більш розумні будуть це могильні оператори, які ввічливо скажуть, ви що, збожеволили, тому що посадять і нас після цих цих, тому що всі потім подадуть скаргу на це і порушують кримінальні справи і будуть точно саджати за це. Ну, я не розумію взагалі, про що йдеться, тим більше, що перепис населення, він завжди там же ж не тільки там, хто де знаходився, хто як. Там і, наприклад, графа національність, там дохід, який у тебе середній. Тобто це комплексне дослідження, і без відсутності інтерв'юєрів це неможливо робити. Тому в даному випадку, ну таке, знаєте, держава смартфоні, я думаю, що точно вони зможуть це робити. Я думаю, що от оператори в такі ігри не будуть грати. Зрозуміло. Я думаю, що вислов, що стосується пана Мілованова, можна зараз і до Дубілета. Два дебіла та сіла, ви маєте в виду? Так, їх вже двоє. Я думаю, що невдовзі ми цього зможемо очікувати. А скажіть, будь ласка, ви як економічний експерт, ну якщо у людини, наприклад, 2-3 мобільних телефона, там 3 сім-карти, ну яким чином вони збираються проконтролювати, чи належать вони однієї людини? Чи як, це можна тільки... Яким чином це можна проконтролювати? Абсолютно, ну, дійсно. Зараз правильно сказав, що це можна робити тільки в рамках кримінальних справ. Тоді дійсно, коли у вас є там два телефони, неважливо, а там робиться певний білінг, тобто якщо навіть це два ваші телефони, про це ніхто не знає, вони зв'язуються в пару відповідно, ну, але це технологічні речі, це так просто не робиться. А, знову ну, ж таким чином у нас стане, наприклад, зараз не 25 мільйонів населення, а 55. У нас стане 55 мільйонів, знову ж таки, є телефонні картки, які знаходяться в Україні, а людина в цей час знаходиться в Польщі, або навпаки. Тобто фактично це все дослідження, воно дає такі опосередження, середковані якісь там результати, не більше того. Як і програма уряду. Так. Да. Ну, знову ж таки, діти у віці там 2-3 років не мають мобільних телефонів. Пенсіонери достатньо часто теж їх не мають. Ті, хто там за 75-80 років, а, там, наприклад, пану Патону виповнилось 101 рік. Ну, напевно, в нього є. Да. Вітаємо його з цим святом. Ну, але в багатьох людей немає цих телефонів. Знову ж таки, а це, ще раз кажу, це дослідження можна використовувати як якесь опосередковане, і то, якщо воно буде легітимним і просто юридично, ну, якимсь правовим. Ну, зрозуміло. Ще таке запитання. Якщо це буде велика база даних, якщо їм це вдасться, ну, хто це буде контролювати, до речі, куди вона взагалі може попасти, наприклад, і яким чином можна тоді впливати на людей? Ви знаєте, те, що у нас відбувається з базами даних останніх декілька років, коли ти в Google вбиваєш власне прізвище і бачиш власний телефон, де ти проживаєш і так далі, тому подібне вже останнім часом, то, ну, вибачте, волосся шевелиться на голові абсолютно нормально. Тобто, якщо ці ще дані всі будуть потім передаватися на дисках на Петрівці, ну,
Це буде про повний колапс. Ну, а скажіть, будь ласка, можливо, таким чином зараз, до речі, можна, знаєте, як, якщо бюджет не можна пристосувати до потреб людей, то хоча б можна, скажімо так, кількість людей, пенсіонерів пристосувати до бюджету. Сказати, а у нас, наприклад, пенсіонерів, ну, я, до речі, там не 3 мільйони, а 500 тисяч. Їм вистачить от саме цієї цифри, наприклад, ну і так далі. Ну, звичайно, це таке, я ж говорю, професійне перепис робиться. Більш того, переселенці, вимушені переселенці. Звичайно. Які навіть звичайно. Нігде не становилися на звичайно. Уму. Тому в даному випадку, звичайно, що тільки професійні інтерв'юери, ну добре, один раз не відкрили. Ну, а інший раз позателефонуйте, що це, ну, це звісно, робота що буде. Там може галочку помітити, це, і далі це професійна знову. Робота, перепис, і в даному випадку говорити, що це, ну, я знаю, де ця база може опинитися. Ну, в Монобанку, що тут невідомо. Ну, що тут думати? Ну, звичайно, це абсолютний, це абсурд називається, і те, що називається ІБД, імітація бурхливої діяльності. Тут точно об'єктивні дані ми не отримаємо. Бази даних продаються, ми ж розуміємо, сьогоднішній день абсолютно вільно. І коли вам дзвонять, пропонують якісь послуги, називаючи ваше ім'я, прізвище і так далі. Mm. Тобто, якщо далі поглибити цю всю тенденцію, ну, це буде... Ну, зрозуміло, що насправді це ознаки злочину. І не тільки одна стаття, а декількох. А все ж таки, що стосується банківської сфери, де можете опинитися. Далі саме про банки в наступної теми. Замить. Нацбанк подав судовий позов на депутата від фракції «Слуга народу» Олександра Дубінського за наклеп. Відповідну інформацію оприлюднила прес-служба відомства на офіційному сайті. Правління Національного банку України переконане, що через Олександра Дубінського, якого медіа називає рупором олігарха Ігоря Коломойського, реалізується цілеспрямована інформаційна атака на Національний банк. За нею, вочевидь, стоїть власне сам екс-власник Приватбанку, який із часу націоналізації Приватбанку 3 роки тому намагається уникнути повернення коштів, виведених із банку до входження держави в його капітал. Негатив та наклеп. Вимоги та очікування тієї сторони систематично озвучуються Дубінським або пов'язаними з ними інформаційними ресурсами. У Нацбанку вимагають публічного спростування інформації Дубінським. Мова йде про його повідомлення на особистих аккаунтах, про те, що керівництво НБУ в особі голови Якова Смолія та його першої заступниці Катерини Рушкової організували злочинну схему виводу банків із ринку за хабарі від їхніх акціонерів, аби отримати компенсацію з держбюджету. Пане Ігорю, знову ж таки, як економічний експерт, нещодавно ми чули навіть на офіційній сторінці цієї фінустанови Нацбанку про спробу рейдерського захвату навіть від пана Коломойського. Ну, зараз ми чуємо, що цю тему розжинає саме Дубінський. Бачите, вже вчора говорив на цю тематику. Я взагалі вважаю, що Нацбанку... Починати гратися в ці інформаційні СОС, ну, це, вибачте, ну, повна дурниця. Чому? Якщо є дійсно якась загроза там іміджева чи якась інша загроза Національному банку, є Генеральна прокуратура, робити певний запит, ну, навіть заяву, я думаю, що це ДБР, наприклад. ДБР, яка різниця? Тобто можна справа. У всі контролюючі органи абсолютно відразу дати. Мені, чесно кажучи, інше цікавить. А де заяви від Національного банку України, як від регулятора в банківській та фінансовій сфері, про те, хто з працівників Національного банку України сприяв виведенню 5,5 мільярдів доларів паном Коломойським, Боголюбовим і так далі? Ви маєте справу по Приватбанку. А Національний банк просто не бачив, як це все відбувається. В них і повністю всі контролюючі функції, наглядові функції, вони це бачили, вони знали. Відповідно, або вони були непрофесійні, люди займали ці посади, або вони були у змові з цими людьми. Тому, вибачте, починати треба з себе. Просто ще раз кажу, а насправді в тій ситуації, в вакханалії, яка відбувається в економіці країни, взагалі в цілому, Національний банк має бути стовпом, на якому все на сьогоднішній день тримається. Тому що якщо ще просто... Слухайте, ось ця піраміда, що стосується облігацій внутрішнього займу, державних облігацій, розумієте, ну це ж Нацбанк.
Це скоріше до Мінфіну відноситься. Тут і в іншому питання. Знову ж таки, вчора від пана Анатолія Гулія ми почули про те, що розглядається урядом питання злиття Приватбанку, Ощадбанку. Що це за ще один монстр? Тут нам всім розповідають, що держава неефективний власник, а тут хочуть зробити такого монстра. Що, вже знайшли покупця глобального напівбанківської системи України? Тому насправді, ще раз кажу, Національний банк, знаєте, як кажуть, гроші люблять тишу. От чим менш Національний банк буде такі всякі заяви висловлювати, тим простіше буде працювати бізнесу в Україні. Тобто ви вважаєте, що хай, наприклад, там Дубінський чи будь-хто проводить акції протесту, звинувачують, а фінустанова все ж таки це державна структура. А фінустанова має працювати в рамках нормативно-правових актів. Не коментуючи, скажімо так, всі ці акції, мітинги і інше. Вона може коментувати, але не в такому історичному якомусь це варіанті має відбуватися. Розумієте? Ми ж розуміємо, що кожен відстоює свої інтереси, кожен там пропонує якусь там свою там думку з тих. Ну, зрозуміло, ви знаєте, Приватбанк відповість за свої дії, за той рефінанс, який вони роздавали наліво-направо. Ще раз кажу, за тих людей, які допомагали, якщо так вже вважати, тому самому Коломойському, Боголюбову, тим іншим, виводити ці гроші. Де ці заяви? Чому пані Рожкова, проти якої там стільки було різноманітних меседжів, на кого вона працює, що вона робить, до сих пір займає свою посаду? І багато інших людей. Ну, можливо, саме тому, що ці питання досі не закриті з приводу виводу тих самих 5 з чимось мільярдів. А скажіть, будь ласка, пане Тарас, в політичному аспекті, що це є? Ну, дивіться, знову ж таки, це війна з урядом, війна саме з Нацбанком. Чи, наприклад, пан Коломойський, крім Приватбанку, хоче себе забрати Нацбанк? Цей склад правління, я вважаю, що він заслужив повне на кримінальне переслідування і посадки. Тому що те, що витворялося, тому що пан Смолій був заступником Гонтаревим. Про що ми говоримо? Рожкова була теж. Щоб ви розуміли, що таке банківська система. Саме тому, можливо, вони, як кажуть, і вони там співсіряти. Коли там починали по справі Бахматюка, там того Писарука садити, вони там бігали там півдня в робочий час, до речі, і всі підняли цю всю тусовку банківську. Тому що там просто, знаєте, кліма немає куди ставити, і вони, звичайно, перелякалися, тому що вони до цього їм ніхто не займався, вони відкуповувалися цих кримінальних справ. Коли вони розповідають про Приватбанк, тут повністю погоджую, що ви розуміли, що таке банківська система взагалі. Це військова організація. Як тільки сказав Нацбанк, всі побігли, зробили. І в режимі онлайн все чудово бачить. Все, що, як є. Тим більше, що ще десь за декілька місяців неформальна тимчасовий адміністратор вже був у Приватбанку. Приватбанк завжди був під пильною увагою Національного банку, тому що це була половина і є половина банківської системи країни. Тому вони не могли не знати, що там відбувається. Це все брехня. І знаєте, чому, коли вони говорять, так давайте так запитати, так порушуйте кримінальні справи проти Коломойського, наприклад. А вони не можуть порушити, тому що там треба саджати Гонтареву, Рожкована, який втік у нас, ВВФ, Рожкову, Смолія, Писарука, який наглядом там займався. Там, ну, це тільки по привату. Те, що там стосується, як клалися банки і інші, там, і фінанси, і кредит. Ну, до речі, дуже багато перелік банків, які дійсно це був дерибан. І питання закрити. В тому, звичайно, це теж спадок, який дістався Зеленському від Порошенка. Тому що тут ще інше питання. Зараз вони наступне, що роблять крок, вони зараз завищують облікову ставку в країні. В результаті дуже дорогі кредити. Економіка не отримує кредитування, все йде в ОВДП, так звані банки, це в облігації внутрішньодержавної позики. Національний банк свідомо спростив порядок купівлі цим літом, свідомо спростив порядок купівлі іноземцям наших ОВДП. Вони зайшли ще, обвалили курс гривні. Точніше, відбулася револьвація. Тепер що у нас відбувається? Да. Експортерів наших 15% лягають експортери. Від цього потерпають. Експортери дохід не отримує держава, це по митниці. Хоча там є там цей ще Нефьодов, цей великий діятель теж. Окреме питання, але теж тут 15%. Далі. Національний банк що розказав? У наші доходи впали на 12 мільярдів.
красиво. Тобто ви самі створили проблему, тепер жалієте, що це ж дохід в бюджету там, да? Тобто раз, дуги, імпорт зростає, тобто зростає, здешевлюється імпорт, нас знов захлинає імпорт, тому що він дешевше стається, економіка вмирає, нарощується третина бюджету, іде у нас на погашення боргів. Це піраміда просто рухне, і буде така шалена девальвація, що питання часу, дійсно. Вибачте, будь ласка. Тому в даному випадку давно вже треба розбиратися. Облікову ставку давно вже можна знижувати мінімум до рівня 8-9%, тому що рівень інфляції вже давно біля 5%. Чому вона в три рази перевищує рівень інфляції? Це все абсолютно махінаторська схема. В цьому вони в курсі, що вони роблять там, да, разом. Я не погоджуюся, що там тільки Мінфін. Там вони всі добрі. І тим більше, що ми розуміємо, що чоловік Маркарова є головою правління одного з банків, який активно в ринку ОВДП. Не разу не співпадіння називається. Тому в даному випадку, звичайно, що слід вже давно розбиратися, починати вже кримінальні справи стосовно цієї тусовки, тому що вони просто вже нахабнішують на очах. Тобто, що ви розуміли, ну, якщо там митниця недоотримала приблизно 30 мільярдів, НБУ не отримав 12 мільярдів, тобто де-факто за півроку збиток більше мільярду доларів. Більше мільярду доларів. Це все йде за кордон, за величезні відсотки, які не де в світі, ну, в рідкісних країнах є. В Європі точно немає. Тому це абсолютно... Від'ємна ставка вже на сьогоднішній день. І від'ємна. Абсолютно китайська схема, коли Національний банк говорить, що вона буде позиватися до Дубінського про захист честі і гідності. Яку честь і гідність там є ще, шановні? Ви просто злочинці там, да? По-моєму, шановному пану Смолію давно треба вже відставку війти, щоб, ну, якщо, ну, він достатньо така людина, ну, принаймні, я вважаю, найбільш пристойна з цієї тусовки. Але давно зрозуміти, що треба краще піти на пенсію спокійно там, ну, да? Дуже красиво пішла Гонтарева, до речі. Ні, ну, я думаю, що не красиво, тому що єдине, що ви розумієте, що платіжки, вони ж, це назавжди слід фінансовий. Воно ще буде укатись Гонтарів і так далі. Тому що всі ці рашкавани, вони ж там верещать, там, да? Тому що він там сидить в МВФ, втік. Але він розуміє серйозні справи, що якщо почнуть копати всі ці справи, вони просто там отримують строки від 10 років кожен. Зрозуміло. Пане Ігорю, і ви як досвідчений економіст, скажіть, будь ласка, ну так, пересічному громадянину, щоб було зрозуміло з приводу ОВДП, саме облігацій внутрішнього державного податку. Яким чином зараз будується ця піраміда? Що це? Тобто, ну, в двох словах, якщо це можна в двох словах. Це державні фінансові папери, які продають там трьохмісячні, шестимісячні, там, до трьох років. Там, тобто, якісь акції, наприклад. Це такі державні акції, які, тобто, продаються, скажімо, певним фінансовим спекулянтам. Тобто, є... Ну, будь-кому, чи... Ну, це люди, які... Ну, дядя Петя прийшов, каже, дайте, будь ласка, мені таку. Від 500 тисяч в дяді Петі має бути. Якщо в нього є 500 тисяч, то можна починати гратися в ці всі речі, то, ну, це достатньо невеликі гроші. Тобто, насправді, що відбувається? Так звані портфельні інвестори, або, простіше кажучи, фінансові спекулянти, завели в Україну велику кількість доларів, яку поміняли на гривню, за цю гривню купили ці фінансові папери. В когось 3 місяці пройшло, в когось 6 місяців, в когось рік там через 3 місяці, да. Вони погашаються. Вони це отримують назад, ці гроші, з разом з відсотками. 16 там відсотками там річними. Наскільки мені відомо, що їх попереджають заздалегідь навіть з Нацбанку, тобто вони дуже плідно працюють. Вони плідно працюють, розумієте, ну, ніяка нормальна економіка світу не може просто генерувати такий відсоток прибутку. Ну, тобто 3 місяці пройшло, вони забрали свої гроші разом з цим відсотком і одразу ж, наприклад, саме цей час, саме цей день, взяли, знову купили, знову вони, такі вони, самі вони акції. Купуючи наступні. Тобто, фактично, вибудовується таким чином така піраміда. Знову ж таки, а колись це закінчиться? Ну, воно не закінчиться, воно, скоріше всього, просто впаде. І на тому буде... І, тобто, ці спекулянти нічого не отримують? Чого не отримують? Отримують. Вони свої отримують завжди. Це ж державні папери. Це те, що гарантується державою України. Вони отримують, будуть тиснути через їх. Вони будуть тиснути. А що пересічного громадянина в такому разі очікує? А пересічний громадянин за це заплатить. Саме чим він заплатить? Він заплатить тим, що будуть скорочені. Для того, щоб розрахуватися фінансовими спекулянтами, будуть вилучені гроші соціальної сфери. Тобто з наших, з вчителів, з медицини, з усього іншого. От тобто, все. Тобто ми всі українці, ми є самим головним, скажімо так, істочником
до бюджету. Да. Тобто ми платимо податки. Безумовно. І над нами з вами ставлять експерименти. Розумієте, ну погодьтесь, ОВДП – це достатньо високого рівня така фінансова схема. Ну пробачте, проїзд в метро, скільки там раз підвищили, в два рази, щоб покращились якісь якості? Ні, ми просто почали платити декілька разів більше. Тобто ми розрахуємося, ми розрахуємося за державу. За державу, за помилки, навіть не за своїми державу, грошима. Своїми грошима, да, ми ось з них розраховуємося. Ну я просто для того, щоб українець, кожен чиновник, який приходить на якусь посаду, в нього перший інструмент такий – підвищення цін. Інших інструментів вони не знають. Зрозуміло. Близько 14% українців на комуналку витрачають більшу половину доходів. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Половина респондентів повідомили, ще рік тому віддавали менше із зарплатні. 35% змін не відчули. Дослідження проводили методом телефонного інтерв'ю. Опитано 1500 респондентів на всіх територіях України, окрім тимчасово окупованих. Похибка не перевищує 3%. Ну, знову ж таки, комунальні платежі. Нам обіцяли і сам і пан президент, що комунальні платежі рости не будуть. Але ж, знову ж таки, повертаючись, то, що ми тільки що казали про ціну на газ, нам пропонують Кабінет міністрів, щоб ми зараз застовбили з собою ціну 8 гривень, а не 2 саме. Що нас зараз очікує? Чи переживемо ми цю зиму? Ми бачимо, що українці зараз витрачають більшість свого бюджету сімейного. Може, дає нам все ж таки тепло більш-менш зиму, тому я надію, що переживемо. Думаю, що катаклізмів не буде. Але просто українцям потрібно пам'ятати. В 2013 році ціна за 1000 кубів була скільки? 720 гривень, а не 8550. Якщо, знову ж таки, потрібно українцям пам'ятати, що були домовленості ще на рівні пана Гройсмана, який з МВФ-ом домовлявся про те, що вже цієї осені мала бути ціна 9800, а з 1 січня 12300. І якщо цей уряд все ж таки прогнеться під наших міжнародних партнерів, так званих, і ми отримаємо цю всю ціну, а скоріше за все таки буде, тому ви що маєте вони хочуть ринкову європейську ціну. Та яка вона ринкова? Це не ринкова. Це абсолютно дурниця, яку нам постійно вкладають в ухо. Постійно кажуть, так. Тобто ми, наш український газ коштує 2 гривні, а купувати ви його повинні по 8 гривень. Да. Тобто це ринкова. Насправді, ще раз кажу, розумієте, уряд просто не читає Конституцію України і навіть не хоче чути про те, що Україна – це соціально відповідальна держава. Причому соціально відповідальна перед власним народом. Тобто вони просто, вибачте, тупо на нас наживаються, заробляють собі на карман, перепрошую за такий сленг, і про людей абсолютно не думають. Люди, бюджет, народ України – це для них дійна корова. Ні більше, ні менше. Вони не планують в цій державі жити. Вони планують тут заробити і поїхати жити десь інде. Ну, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну тоді що робить українцям? Ну, якщо вони не будуть сплачувати, то їх відключать від газу, від тепла, від світла. Що їм робити? Українці повинні розуміти одне, що політики і державні службовці діють наскільки не дозволяють активні громадяни. Якщо ви бачите, що вас просто нажухують на цих тарифах, а вам давно вже сказали, що це не ринкова ціна, це абсолютно монопольно встановлена ціна, невідомо яким чином, ну вона встановлена за такою формулою, тобто вам зараз продають український газ і російський, за ціною Німеччини, умовно говорячи. Але зарплата в Німеччині, вибачте, будь ласка, середня 3 тисячі євро на людину, а не, як у нас в країні, десь 400 доларів. Тому в даному випадку вигадали абсолютно схему, іншого у мене слова немає. Нічого вони не збираються здешевлювати, хоча будь-яка компанія, вони вже говорять, чи можна здешевити? Можна. Навіть в цій схемі можна укласти довгостроковий контракт навіть з тими трейдерами каламутними через Швейцарію, яку ви оформлюєте, для того, щоб знижувати ціни. Бо кожна держава відповідальна діє для того, щоб знижувати енергомісткість своїх економік, як це робить Трамп, наприклад. Не цікаво, чому буде Сюльдорф Плюс, чому, наприклад, не взяли американську ціну? Там 100 доларів коштує.
100 доларів. Чому ми беремо Дюссельдорф цей плюс, а наприклад, заробити на цьому? Звичайно, мамі на премію, собі на премію і так далі. Звичайно, що чому не можна змішати хоча б добре. Я розумію, що там український газ не може там по 2 гривні, тому що там треба робити інвестиції і так далі. Але хоча б зміни, а змішайте середню ціну зробити. Де той хаб? Створіть хаб, наприклад, в наших газосховищах, для того, щоб можна було купувати газ. Коли говорять, заходять у нас люди і продають трейдери десь приблизно в одну ціну, як Нафтогаз. Так, шановні, ви ж на трубі сидите. Де у нас вільний доступ до труби? Вона якось, де аукціони, я хочу побачити? Звичайно, що коли ви сидите на трубі, ви не пускаєте взагалі жодний газ, навіть якщо він буде нижче, десь 15 чи 20%. Тому абсолютно безвідповідально. Можливо, вони і пускають туди, хоч і безкоштовно. Але ж продають вони. Продають, тому в даному випадку ринкова ціна – це та ціна, яку готові платити покупець, люди. В дійсності вона повинна, як мінімум, бути в 2 рази менше, це зрозуміло. Тому що люди, принаймні, готові за це платити, тому що у нас йде все рівно субсидіювання через субсидії. Тобто поки люди будуть платити, то ціни такі будуть виставляти. Ну ні, люди поки не вийдуть на вулиці і скажуть, шановне, ви знахабніли. Ну, давайте більш законним шляхом, якщо йти. Ми, наприклад, знаємо. А що незаконно? Що незаконно? Вийти, у нас свобода зібрань, вийти, ні. Я не говорю, що там іти вже морди бити. Ну, це наступний етап, якщо вони не розуміють нормальної мови. Якщо, наприклад, йти до суду, ми знаємо такі приклади, що деякі люди в регіонах, вони приходили, вигравали ці суди, казали, що нам неправильно не так нараховують за житлово-комунальні послуги. Тимошенко всі суди вже давно виграла. Вже давно воно навіть вступило, навіть ту постанову вже, яку так звану ринкову впровадили. Так вони не реагують на це. Ну, мабуть, не дійшло ще там. Послухайте, якщо є рішення суду, тобто, що ці ціни неадекватні, тобто зараз, чи є у українців законне право не платити по цим платіжкам? Законне право є, але на основанні рішення суду. Ну, там у юристів треба запитувати, як це робиться, тому що це в дійсності, ну, наприклад, в селах це неможливо зробити, вони просто прийдуть і відріжуть вам газ. В містах можливо якось опиратися, але це повинен бути організований опір, тому що вони і далі будуть грабувати країну. Дивіться, наприклад, якщо мільйон громадян України, пересічних, простих українців, або 2, або 3, 5 мільйонів, вони всі, скажімо так, такого роду, вони підуть і подадуть до суду. Навпаки, потрібно подавати в суд, потрібно виходити на вулиці, тому що коли ти сам на сам з цією системою, ти нічого абсолютно не доб'єшся. Мій особистий приклад сьогоднішнього дня. Отримую платіжку за жовтень місяць, в якій вказано, що крім оплати за електрику, в мене борг 700 гривень за минулий місяць. А при всьому в минулому місяці я отримав платіжку, в якій було написано мінус 300 гривень. Тобто в мене була переплата. Розумієте? Тобто я не міг заплатити цих 700 гривень, які в мене рахунок був. Таких ситуацій абсолютно багато. І коли я пишу запит, тому що додзвонитись неможливо, тобі у відповідь достатньо швидко приходить автоматична відповідь, яку простіше перекласти таким чином. Сам ідіот. Ми завжди праві, ми там на якусь дату щось там перераховуємо, плати гроші. Неважливо, якому тобі платіжку ви виписали, плати. Знову ж таки, і ви кажете не платити. Не можна не платити, тому що вже на сьогоднішній день і так 51 мільярд заборгованості населення. Це при всьому при тому, що вона скоротилася за минулий місяць на 1 мільярд 100 мільйонів. Тобто люди заплатили більше, ніж навіть їм виставляли рахунки. Але ж цього все одно, я так бачу, не вистачає бюджету, не вистачає уряду. Цього все одно мало, тому що, наприклад, цей 51 мільярд – це на 12 чимось мільярдів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто людей фізично немає коштів, але їх будуть відключати. А потім рано чи пізно прийдуть до тої ситуації, що будуть просто приходити, викидати з квартири і забирати ваше житло. Розумієте? Тому, насправді, щоб такої ситуації не доводити, людям потрібно просто об'єднуватися. Такий механізм вже є. Він існує по судах, вже є так званий судовий наказ, якщо я не помиляюсь, якось він називається, який дозволяє вже це робити. Поки що вони не запустили цю схему. Вже вся і особисте банкрутство, підготовлено все законодавство. Вони хвилюються, вони вже все готово до цього. І приватна виконавча служба. І приватна виконавча служба все готова, тільки питання, вони ще, єдине, що їх стримує, що зброя на руках в країні просто маса. Вони розуміють, що якщо будуть викидати зараз людей, просто відстрілять пару виконавців, вони це розуміють.
там, да. Але питання в тому, що воно вже готове до всього. Ну, тобто, давайте, скажімо так, підведемо підсумки. Якщо, наприклад, я прийшов до суду, виграв, і цей суд, є рішення суду, що ціни не обґрунтовані, до мене прийшли, кажуть платити, я їм показую рішення суду, але ж мені кажуть, нам все одно начхати на це рішення суду, ось тобі платіжка. Абсолютно. Якщо я кажу, так слухайте, я не буду платити, тому що є рішення суду, що ваші ціни не обґрунтовані, вони мене беруть і викидають з хати. Так. Так, на жаль, я так. Нічого у нас да, у нас абсолютно створили цю ідіотську систему, мені ще слов, коли там починають говорити, як я сказав, ефективний власник ОСББ, один на один ідіть судіться з монополістами, ну він сильніший, він може судитися роками, у вас просто грошей не вистачить. Ну, у нього є що їсти, розумієте, а якщо, наприклад, немає що їсти, немає що одягти. Тут тільки такі протест, тільки одне, що може вплинути, тому що вони ніколи не нажируться, ви ж розумієте. Зрозуміло. Зима, я так думаю, буде дуже жорсткою, якщо вона буде там мінус 15, мінус 20, і якщо у нас вистачить газу, і якщо вистачить грошей і терпіння. Питання в тому, що просто країна не готова до цього. Ми ж розуміємо, що відбувається з тепломережами. Ми бачимо сотні будинків вже на сьогоднішній день в цю теплу, будемо казати, пору, які без тепла сидять. А я вам скажу відверто, наприклад, і це я знаю, дуже багато сіл ще 3-4 роки тому вони відрізали самі собі газопостачання і зараз перейшли на опалювання пілетами, вугілля і так далі. Давайте зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір, представтесь, будь ласка. Алло, добрий вечір. Я будь ласка, замість суду показує всеможна Конституція України, і буде сказано, що нас положить. Належить народу. Надра. Надра, що надра. Ну так, звісно, що надра належить народу. Це в Конституції сказано, це навіть вже всі українці знають. Ви знаєте, я думаю, що кожен рік з нашою економікою, з нашою політикою, з кожним рівнем досвіду уряду в нашій країні люди все більше досвідчені стають. Я думаю, що вони вже і Конституцію України будуть краще знати, ніж наші депутати в Верховній Раді, до речі. Знати активних громадян. Ви повинні розуміти, що все, що у нас відбувається, це давно відбулося у всіх розвинутих країнах. Коли ми дивимося на тих чиновників, які нам подобаються, от вони такі шовкові, красиві і так далі, ви розумієте, що за цим стоїть історія бунтів, комусь голову відбили, там, да, комусь щось робили. Вони розуміють, що активні громадяни просто прийдуть і запитають дуже неприємно. Там, да. У них вже, знаєте, інституційна пам'ять, що називається. Кожен чиновник передає. Ти, шановний, тут не переходь межу, бо прийдуть, дадуть по голові. От і все. Тому в даному випадку активність, протест, тільки це може стримати все, що в дійсності відбувається. Якщо ви бачите, що вони не виконуєте, так протестуйте, чого ви мовчите. Зрозуміло. До речі, деякі депутати саме від «Слуг народу» скаржилися на те, що отримали неабиякі, ну я не хочу казати, що це погроза чи не погроза, від місцевих жителів, від своїх людей, які їх обирали, саме мажоритарщики, я маю на увазі, саме по закону про землю. Тобто вже люди... Ну, ми знаємо, більшість людей, вони проти відкриття ринку землі, вони проти продажу землі. Навіть якщо вони це не розуміють, яким чином, а насправді не розуміють, яким чином вона буде, скажімо так, регуляторна політика невідома, і дуже багато питань до цього. Але ж люди не хочуть продавати цю землю, і вони вже починають питати саме з цих депутатів-мажоритарників, яких вони обирали. Бачите, кожен з нас має пам'ятати одну просту річ. Що за кожну свою дію він має нести що? Відповідальність. І достатньо часто мене ситуація з людьми, які заходять у владу, вона мене дивує. Тому що таке враження, що люди якісь, як без розуму, без нічого, йдуться, пруться туди, і таке враження, що вони туди назавжди. Просто коли ти заходиш у Верховну Раду, в Кабінет міністрів, чи ще де там в адміністрацію президенту, ти повинен розуміти, що буде тоді, коли ти будеш звідти виходити.
Особливо цей час. І особливо після Євромайдану, і коли люди вже там стали більше досвідчені. Єрус отримав по фейсу, ще хтось. Ну, я думаю, що дійсно, так як Тарас каже, що все-таки народний супротив, оці сміттєві баки, обливання Зеленкою і так далі, тому подібне, це буде достатньо актуальна ситуація. Приїхав депутат на свій округ, зібралися люди, показали йому відео, що він голосував за продаж їхньої землі. І як ви кажете, чи відбили його там голову, купа, розумієте? Купа, ну, це вже є купа в Фейсбуці. Ну це ж незаконно. Але ж, в принципі, це також саме незаконно, якщо у мене є рішення суду, що не обґрунтовані. Ні, я не говорю, я не закликаю до насильницьких дій до депутатів. Я говорю про те, що аналогію. Вони повинні розуміти, що, що вибачень вже не буде. Тобто час... Країна, яка готова була вибачати, вона померла в 2014 році. Люди зараз більш агресивні стали люди. Вони готові захищати свої права, тому що війна, тому що багато чого несправедливість, особливо стосовно тавирів. Економічний стан. Економічний стан. Вони будуть задавати дуже незручні питання. І тут, знаєте, я ще раз переконую, що найбільш адекватно все ж таки буде у нас Верховна Рада, коли у нас буде 100% мажоритарка, бажана тільки ж бажана без самого висуванців, партійні висуванці. Там, да? Чому? Тому що ми бачимо, що мажоритарна складова парламенту, вона завжди більш адекватна, вона наближена до землі. Тому, ну, що, що вони розуміють, що вони приїдуть туди, а там батьки живуть, там це, тут запитують, що там твої тут творить, ми за що голосували, ти що, тут, що ти тут понавирощувала тут нам. Там, да? Тобто вони розуміють, що вони стикаються з людьми, коли там бачимо десь в Фейсбуках, коли викликають цього депутата, приходять 50 фермерів, там говорить, що ти там не голосував? Ми ти ж нам обрали. Обіцяв, да. Ну, нам вже обіцяв, ну, зовсім інше. Що ти там не голосував? Там, да? І вони розуміють цей тиск. І це правильний тиск, тому що вони повинні розуміти, що давайте вони приймемо ще дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Франківськ. Дуже приємно, гарне місто. Франківськ. Мене питання. Чи не можна передати державні лісгоспи ОТГ? Сільгоспи в ОТГ? Державні лісгоспи. Лісгоспи. Чи переїдуть вони в ОТГ? Да, чи не можна передати. Ну, оскільки мені, ну, не, ні, скажіть, там землю тільки будуть, яка навколо ОТГ, там розпорядження, можливо, а там, ну, ліси, по-моєму, у нас не передаються, вони не є у приватній власності, або вона в власності громад, вони державні власності. Ну, ми знаємо тільки випадки, коли дуже-дуже потрібно комусь великому дядь, чи, скажімо так, багатій людині, там, ліс, там то ліс може оренда, горіти, там розумієте, або оформлюються документи з приводу, якось там каже, разом з лісгоспом, власно, ну, сумісного обробки цієї деревини, там, чи що, ну, цього лісу. Там оформлюються певні дійсно папери, якими можна передати. Тому насправді є багаті люди, яким належать сотні гектарів лісу. А чи віддадуть цей ліс сьогоднішня влада людям? Ну, я думаю, що цього не станеться. Тут питання в іншому, що насправді має бути трошки по-інакшому. Має бути державна політика захисту цих лісів. Ну, ми ж розуміємо, що відбувається і відбувалося останнім часом. Коли заїжджаєш, ну, в Карпати, бачимо і бачиш, і державну що волі гори стоять, тільки пеньки одні сяють. Тому насправді держава має опікуватися лісами. Ну, але, знову ж таки, якщо вона не опікується людьми, то що ж там говорити про ліс? Давайте перейдемо до іншої теми за мить. «Укрзалізниця» планує збільшити тарифи на пасажирські та вантажні перевезення з березня наступного року. Це закладено у проєкті фінансового плану підприємства на 2020 рік, який представлений сьогодні в американській палаті. Здорожчання квитків планують майже на 22%. Тарифи підніматимуть поступово щомісяця на 2% з 1 березня. Член правління «Укрзалізниці» Іван Юрик сподівається, що до нового року парламент прийме фінансовий план перевізника. Ну, до речі, дуже багато вже обговорювалося сам факт продажу «Укрзалізниці». Що це він просто під, злочин. Приватизацію. Зараз ми бачимо на тлі того, що подорожчання і продуктів харчування, і житлово-комунальних послуг, зараз продаж, і перевезення, ну, на 22%. Дивіться, продаж інфраструктурних таких природних монополістів – це просто злочин проти держави.
Навіть в Америці, в Сполучених Штатах Америки, залізниця державна. Вони збирали, ну, там починалося з приватних компаній, але вони збирали все, єдину компанію перевели в державну власність. Чому це робиться? Тому що це повинно бути під контролем держави, тому що держава повинна зацікавлено бути в конкуренції, а не висмоктуванні з економіки все, що тільки можливо. Природніх монополістів скрізь по світу не випускають з державної власності. В Південній Кореї, наприклад, навіть енергетика в державній власності, що ви розуміли. Коли нам говорять, давайте все розпродамо, це брехня. Я розумію, що там деякі об'єкти можна продати. Як, наприклад, я побачив там, наприклад, перелік, там якийсь там львівський ювелірний завод. Я розумію, що він повинен бути проданий, тому що він не повинен бути в державній власності. Якісь заводи, які давно вже не існують, повністю підтримують. Дуже багато підприємств, які на паперах тільки існують. Да. Або там, наприклад, Житомирський лікеро-горілчаний завод, який взагалі у нас в дусі. Тобто президент у нас займається виробництвом горілки. Це нонсенс, дійсно. Це, звичайно, портрети, до речі. Ну, звичайно, це повинно бути продане, я це розумію. Але природні монополісти, стратегічні підприємства, ні в якому разі не можна продавати. Тому що там повинен зберігатися державний контроль, і залізниця повинна бути в державних руках. Тільки через це можна забезпечити її нормальне керування. Коли нам говорять, що прийде приватний власник, все повирішує, брехня, не повирішує. До речі, така ситуація повторилася в Британії. Приватизували там залізницю, що погіршилась і якість, погіршилась і доступність. До речі, Маргарет Тетчер не приватизували. Держава потім повинна була дофінансовувати ці всі. А тому, що приватний власник потім говорить, ну те, що у вас там люди не можуть робити, це ваші особисті проблеми. Доплачуйте мені. Чому? Тому що вони контролюють, вони монополісти, вони взяли всю економіку просто в заручники. А Маргарет Тетчер, до речі, не приватизовувала залізницю, при тому, що вона була неолібералка. Ну, вона правильно приватизувала багато активів, які було. Цю продали вже в 90-х роках. І тепер проблеми мають з тим, що вона приватна. Тому що приватний власник тепер виставляє умови. Ну, ти хочеш там, так, давайте це буде так, їздити так. Хочете перевозити людей, ну, доплачуйте нам. А доплачуйте, скільки ми скажемо, а не скільки ви будете. Тобто це все, знаєте, золоте стає. Це така пастка сталася. Знаєте, я мислення нинішніх депутатів, я вам скажу, я якось був на одному ефірі, не буду називати прізвище депутатки, який я сказав, що не можна продавати, тому що навіть в Сполучених Штатах, знаєте, яка відповідь була, ну рівень наших депутатів. Відповідь була, тому американці не користуються залізницею і користуються літаками. Я запитую, така вантажі вони теж літаками возять там, да, знаєте, це просто будуть золоті, брильянтові там, і тим більше це брехня, тому що залізницею американці активно користуються. Тобто це, знаєте, і коли навіть говорять, що воно повинно бути суперприбуткове, це брехня. Є таке поняття, як планові збуткові підприємства, які забезпечують ефект для всієї економіки. Як, наприклад, французька залізниця. Вона є плавано збитковим підприємством, але вона сучасна, вона забезпечує перевезення і дає ефект для всієї економіки. Тому в даному випадку це абсолютно неприпустимо. Я вже не говорю про можливу приватизацію енергоатому, труби, нафтогазу, портів, ну то таке питання. Насправді ж це дійсно військово-стратегічне питання. Це питання безпеки країни. Це безпеки країни. Або аеропорти в концесію. Ну як правильно задав запитання садовий. Садовий задав запитання. Шановні, у нас тут літають на Яворівський полігон, там, да? Військові, американці, там, британці і так далі. Що ви стратегічно значені аеропорти віддаєте невідомо кому? А концесія – це безкоштовна приватизація називається. Просто вони не змогли з приватизацією розібратися, вони будуть через концесію віддавати. За 1 гривню на 50 років. Так, да, тільки питання концесії виписано таким чином, що віддати в концесію можна. А от як повернути? Назад отримати, то... Вибачте, не буду складати пальці в цю фігуру. Це розуміти повинні кожен розумний будь-який все ж таки інвестор, який на це. Вони повинні розуміти, а багато все ж таки там розумних людей. Якщо ви по безпреділу зайдете, то по безпреділу потім будуть забирати. Будете втрачати дуже багато. Тому що прийде, все рівно буде, рішення будуть прийняти, і ви будете втрачати, це будуть ваші особисті проблеми. Ну, знаєте, я думаю, що навіть сьогодні ті самі депутати, чи ті люди, які зараз при владі, вони дивлячись на минулу владу, там, де дійсно, як ви кажете, по безпреділу дуже багато підприємств, банків було знищено, дуже багато мільярдів доларів було вкрадено. Навіть на міжнародному рівні
і нічого не розслідується, нічого не робиться. Тому поки, я думаю, поки що, тому поки я думаю, що зараз і ці депутати, і ці люди, які при владі, можливо, вони також само на це сподіваються, що ми зараз роздерибанимо, наприклад, так, я ж не кажу, що вони там всі плохі, чи вкрадемо якісь гроші, а після нас хоч потоп. Є така тенденція, як мінімум, в декількох людей на топ-рівні, ми це абсолютно вже на сьогоднішній день бачимо. Але питання в іншому. Скажіть, як вам стануть в нагоді ті гроші, якщо ви будете бігати по світу і ховатися постійно? Розумієте? І чи сховаєтесь? Чи сховаєтесь? Знаєте, рано чи пізно прийде до того, ну, це, що буде, мабуть, як в Ізраїлі, коли буде внутрішня служба, яка тебе дістане в будь-якій точці цього світу, якщо ти нашкодив своїй державі. Тому тим, хто займає сьогодні відповідальні посади, що в Кабміні, що в Верховній Раді, потрібно пам'ятати одне. Україна вас породила і вас підняла. Але якщо ви будете працювати проти неї, то вона з вами розбереться так само. Рано чи пізно. Ну, тобто, я ще... Прийде час і... Ну, буде, знаєте, рішення. Ну та ж ситуація. Прийдуть люди, які все ж таки захистять інтереси України. Ні, ну, повинні розуміти, що рано чи пізно, знаєте, все рівно там, як в супермаркеті. Ну, як, наприклад, ситуація з Коломойським. Він в жодній країні зараз не може бути. Там навіть в Ізраїлі вже не може бути, тому що в Швейцарії, Австрії і так далі. Чому він в Україні? Він розуміє, що є питання, тому що йде суд. Суд в Делавері йде по Приватбанку. І він, звичайно, змушений вже перебувати в країні тут. Але питання в тому, що рано чи пізно, це, знаєте, все рівно фарт закінчується. І гратися в такі ігри я б не радив тим слугам, тим більше, що їх точно ніхто захищати не буде. Зрозуміло, настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були політичний експерт Тарас Загородній та економічний експерт Ігор Гарбарук. Дякую нашим гостям та передаю слово моєму колезі Дмитру Васильцю. Він працюватиме для вас наступні 2 години. Тож, Дмитро, тобі слово. Вітаю вас, вітаю Івана, вітаю дорогі телеглядачі. Ці 2 години буду працювати в студії з вами я. Попереду ще дуже багато цікавих тем та цікавих гостей. Не перемикайте.